53 військовослужбовці Нацгвардії України забезпечуватимуть громадський порядок у Дніпрі. Ще півсотні патрулюватимуть у Кривому Розі. Спочатку працюватимуть спільно з поліцією, потім самостійно у пішому порядку. Нацгвардія здійснюватиме профілактичні заходи, а також оперативно реагуватиме на злочини. Маршрути патрулювання плануватимуть в залежності від криміногенної ситуації у місті. Наряди залучатимуть туди, де напруженіша обстановка. Нагадаємо, публічну безпеку гвардійці забезпечують з 1 серпня відповідно до доручення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Патрулі користуються нормами закону України про національну поліцію. Нарядами керуватимуть через центр управління у поліції за допомогою сучасних технічних приладів. Люди вимагають патрулювання саме спальних районів. Якщо ви бачили, навіть петиція була на сайті міської ради. І міська рада готова долучитися, і навіть обіцяли придбати планшетні пристрої для таких нарядів. Будуть кожного дня нести службу. І в будні, і в вихідні дні в тому числі.